Вітаю вас в ефірі новини. Відзначати 8 травня як День пам'яті жертв Другої світової війни таку традицію започаткували сьогодні у Тернополі міська і обласна ради. Квіти сьогодні лягли до підніжжя пам'ятників матері в Старому парку Тернополя і до знака полеглим у Другій світовій війні на Миколинецькому цвинтарі. Там же біля знака жертвам сталінських репресій 1939-41 років відслужили поминальну панахиду. Якщо Україна хоче бути європейською країною, то й поводитись повинна відповідно, вважають ті, хто започаткував у Тернополі нову традицію. Саме 8 травня вся Європа вшановує жертв Другої світової війни. Вся Європа молиться за душі загиблих в тій кривавій бійні, яка була найбільшою, напевно, в 20 столітті. І Україна, так само, як і європейська країна, мала би дійсно теж вшановувати 8 числа. Тому сьогодні, 8 травня, обласна рада, міська рада, громадські організації, представники комітету опору диктатурі сьогодні прийшли сюди, щоб вклонитися цій матері, матері перш за все Україні, всім матерям, які відправили на ту криваву війну своїх дітей. Для українців Друга світова 9 травня 1945 року не завершилася, казали учасники поминальних заходів. Для українців війна продовжувалася ще до 53-го чи 55-го року, поки з радянським режимом боролася УПА. Міська рада не вважає, що це день перемоги. Ще раз повторюся, сьогодні ми відзначаємо День пам'яті за загиблими в Другій світовій війні. Школярі ж, які брали участь у поминальних заходах, пояснити сьогодні свою присутність, зокрема в Старому парку Тернополя, могли не одразу. От сьогодні ви тут з квітами. Чому? Ви знаєте, що сьогодні за день? Для вас що за день? Чому ви тут? Завтра буде День перемоги. А чому сьогодні ви тут? День перемоги 9 травня, і ми прийшли поставити квіти тим солдатам, які загинули на 9 травня на День перемоги. Ну, але сьогодні, 8-го. Друга світова. Ну, щоб уславити їхню вічну пам'ять за те, що вони загинули всі. Нелюдських дослідів. Після урочистостей у Старому парку Тернополя представники Тернопільської міської та обласної рад, духовенство, молодь на Миколинецькому цвинтарі Тернополя з молитвою поклали квіти до знака полеглим у Другій світовій війні. Там же біля знака жертвам сталінських репресій 1939-41 років відслужили поминальну панахиду. Я вважаю, 8 травня та традиція, яку ми започаткували, є традицією, яка для майбутнього нашої країни і для тих багатьох дітей, які сьогодні прийшли, я думаю, щороку ця традиція буде підтримувати і діти будуть вчитися, власне, на тому, що це День пам'яті, а не День перемоги. Пам'ять жертв Другої світової війни у Тернополі вшановуватимуть і завтра, 9 травня, об 11 годині у Парку Слави розпочнуться поминальні заходи. Тим часом голова Тернопільської обласної ради підписав розпорядження від 7 травня про заборону використання 9 травня 2012 року символіки Радянського Союзу, комуністичної та нацистської символіки на території Тернопільської області. Це розпорядження, каже Олексій Кайда, має рекомендувати. Рекомендаційний характер і стосується насамперед силових структур. Зараз я рекомендував керуватися даним розпорядженням 9 травня. А завтра можна буде прийти подивитись, хто буде піднімати ці прапори, чи будуть піднімати, якщо будуть, хто буде в оточенні тих прапорів стояти, хто їх буде охороняти, хто буде разом іти з тою символікою кривавою, яка стоїть на одному рівні з нацистською, то ті, хто піднімуть червоні прапори, вони будуть прирівняні до тих самих нацистів. Незагоєні рани війни виставку із такою назвою відкрили у Державному архіві Тернопільської області. В експозиції виставки документи, які охоплюють період кінця червня, початку липня 1941 року, коли Тернопільщина була окупована нацистськими військами, та березня-липня 1944, коли була звільнена радянською армією.
Виставку розпочинають матеріали, що стосуються початку війни, бойові накази штабу 140-ї дивізії про дислокацію військових частин на території області від 22 червня 1941 року та оборону населених пунктів Тернопільщини від 5 липня 1941 року. За дослідженнями військового історика Олександра Семенєва в Тернополі загинуло 6772 радянських бійці і офіцери. Це дуже велика кількість людей, які загинули, визволяючи наше місто. Невідома кількість людей, яка загинула під бомбами, кулями і мирного населення. Ці втрати ніхто ніколи не рахував і достовірно відомостей про ті людські жертви немає. Наступний розділ виставки – матеріали, що відтворюють військову операцію зі звільнення Тернопільщини у березні 1944-го військами з 60-ї армії 1-го Українського фронту під командуванням маршала Радянського Союзу Жукова. Найжорстокіші бої відбувалися за визволення Тернополя. Близько тисячі будинків були знищені, інші 3 тисячі потребували капітального ремонту. Про це розповів у своїй статті «Осада Тернополя» військовий фотокореспондент Константин Цімонов. Про це згадує і очевидець тих подій Михайло Гулий. Коли я повернувся в Тернопільщину, а я повернувся 26 мая 44-го року, мене направили сюди, в Тернопіль. Я що скажу вам, що я не впізнав, одні руїни були, ніде ні одної хати не бачив. Які були, які думали, то криші побиті, все побите. Ну, я так в Тернопільській області і залишився. Тернопільщина відноситься до областей, які зазнали найбільших втрат із числа мирного населення. Майже 65 тисяч осіб вивезли на роботу до Німеччини. Тисячі залишились без даху над головою. Сьогодні в області живе майже 54 тисячі осіб, прирівняних до ветеранів і тих, які брали участь у бойових діях. 77 жінок Теребовлянщини, які народили та виховали 5 і більше дітей, нагородили почесним званням «Мати-героїня». Загалом на Тернопільщині близько 8,5 тисяч багатодітних сімей, в яких виховують більше 28 тисяч дітей до 18 років. У Теребовлянському районі 506 таких сімей виховують 1667 дітей. Нагороджені жінки отримали одноразову допомогу 10 730 гривень. Крім цього, почесне звання «Мати-героїня» дає право на отримання додаткової пенсії за особливі заслуги перед Україною. Така доплата до основної пенсії становить 40% від прожиткового мінімуму для непрацюючих громадян. Сьогодні це 335 гривень. Вже одержали по 10 730 гривень. Я розумію, що це невеликі кошти, які ви сьогодні одержуєте. Але я думаю, що будемо з вами жити, будемо працювати, і ми все-таки збудуємо сильну економіку нашої держави, збудуємо ту Україну, про яку мріяли наші прадіди, борючись за незалежність в різні часи. Оформлення спадщини, заповіту, посвідчення договорів – з такими серед інших проблемами звертаються до нотаріусів тернополяни. Проте чимало людей не завжди знають свої права та обов'язки. Незнання закону не звільняє від відповідальності, наголошують в першій тернопільській державній нотаріальній конторі. І радять звертатись за консультаціями в першу чергу до фахівців та приходити з усіма необхідними документами. Нотаріальна діяльність має свою специфіку, а це принципи роботи нотаріуса – законність, конфіденційність, оперативність та відношення персоналу нотаріальної контори до людей. У своїй роботі нотаріус керується нормами різних галузей законодавства, що змушує бути юристом широкого профілю та постійно слідкувати за змінами. А звертаються до нотаріальних контор люди з різними проблемами, найбільше з оформленням спадщини. Люди звертаються за консультаціями стосовно того чи іншого виду вчинення нотаріальних дій, видачі свідоцтв, тієї самої спадщини, наприклад, оформлення. У нас є консультанти в досить великій кількості в нотаріальній конторі, і вони роз'яснюють людям, щоб люди були обізнані в цьому. Найперша порада фахівців – приходити до нотаріусів з усіма необхідними документами, зокрема й тими, що посвідчують особу – паспорт, ідентифікаційний код. Далі у кожного справа індивідуальна, відтак потребує особливого підходу. В тому проблема, що люди завжди слухають посторонніх, інших радяться, але кожна людина – це кожна особистість, кожна окрема проблема.
Тому що нема такої справи, якщо відкривається після померлого спадкоємця, щоб були однакові. Одного по так, іншому по іншому. Тому ми підходимо індивідуально до кожної справи. До нас звертаються люди, нехай візьмемо навіть спадщину. Там до 6 місяців треба обов'язково зголоситися про прийняття чи про відмову. Люди цього не знають, приходять вже після 6 місяців. І тоді допомогти я не можу. Єдине, що мається на увазі, практично не можу. Але можу її озброїти такими знаннями, значить, до суду звертатися, кажу, йдіть до суду, доказувати, з яких причин ви пропустили термін для прийняття спадщини. Як правило, знаєте, суди йдуть, не стають на бік громадян, тому що, хоча незнання закону, кажуть, не звільняє від відповідальності, але тим не менше люди йдуть на зустріч, суди йдуть на зустріч людям та й просто поновлюють цей термін, то ми тоді вже оформляємо ці спадкові права. Марія Воловець – нотаріус з 40-річним стажем. Головне у роботі, каже жінка, роз'яснювати закони, захищати інтереси людей та держави. Попри те, що працювати нотаріусом не так вже й легко, Марія Воловець любить свою роботу. За професійне виконання обов'язків жінку неодноразово відзначили Міністерство юстиції та Нотаріальна палата. А ім'я та прізвище Марія Воловець занесено в Золоту книгу нотаріусів України. Я люблю свою роботу, просто я дуже люблю з людьми працювати. Знаєте, а посада нотаріуса вимагає якогось терпіння, знаєте, наполегливості, особливо терпіння, тому що люди всякі приходять, ще й приходять в основному з таким негативізмом, там хтось помер з тими смертями пов'язано. І от коли тобі розповідають всі історії, ти, в принципі, береш на себе трохи, втягаєш тої інформації негативно. У Тернополі є дві державні нотаріальні контори – на вулиці Коперника 1 та Лисенка 1. Звернутися туди можна щодня, крім неділі. За додатковими консультаціями можна зателефонувати 25 47 74 та 52 31 66. На Тернопільщині державні нотаріальні контори діють в кожному районі. Тернопільська районна державна нотаріальна контора знаходиться на вулиці Котляревського, 27. Номер телефону 52 85 41. Перша нотаріальна контора проводить прийом громадян з понеділка по суботу. Майже кожен день із 9 до 1 йде прийом громадян, консультації. Стараємося, щоб провести консультації людям, розказати, а після обіду вже назначаємо і видаємо документи. Завдяки головному управлінню юстиції та відділу нотаріату в нас зроблені гарні умови для людей, для працівників, для обслуговування населення. В нотаріальній конторі працює 7 нотаріусів, є 2 консультанти, також помічники по договору. Ви потребуєте допомоги нотаріуса, ви не можете навести лад з майном та документами, ви не знаєте, з чого починати, аби не втратити спадщину. Тоді програма «Знати більше» саме для вас. У четвер, 10 травня, у прямому ефірі каналу ТВ4 будемо говорити про роботу нотаріату. Початок програми о 20-й. Телефон студії 43-39-00. Також залишайте свої запитання на нашому сайті www.tv4.ua. Оперативники обласного управління боротьби з організованою злочинністю затримали за вимагання та отримання хабарів директора тернопільської філії одного зі столичних приватних підприємств, що займалося реалізацією заставного майна. Ліцитатор, використовуючи службове становище, всіляко сприяв особистому збагаченню, що правда незаконно. Товар, реалізацією якого займалося приватне підприємство, це власність, за яку люди через певні матеріальні труднощі не могли розплатитися з банківськими установами або ж арештоване майно. Директор самовільно створював штучні умови для того, щоб не зареєструвати бажаних учасників в аукціоні, оформляв, вносив фіктивні дані, що торги не відбувалися, що давало можливість зменшувати оцінку даного майна відповідно. Сума списання загального боргу з боржника зменшувалася. Чоловік дбав лише про власну вигоду. І, як встановили убозівці, домагався цього. Випадок отримання 4 000 доларів винагороди оперативники УБОЗу задокументували тоді, коли директор спеціалізованого підприємства взявся махлювати з реалізацією позашляховика марки «Міцубіші». Співробітниками УБОЗ вдалося задокументувати факт вимагання ним 4 000 доларів США за сприяння безперешкодному придбанні уже переоціненого
автомобіля Mitsubishi Outlander. Під час отримання ним першого траншу незаконної нагороди в сумі 2000 доларів США даного директора було затримано. Доказів протиправної діяльності зловмисника вистачило на кримінальну справу. На даний час проводиться розслідування, також здійснюється перевірка діяльності підприємства, яким керував горе-директор. Продовжуємо випуск. Тиждень залишається до початку зовнішнього незалежного оцінювання. Вже 15 травня абітурієнти писатимуть тест з хімії. У Тернопільській області для проходження цього тестування зареєструвалося понад 1200 учасників. Для цього в області створили 5 пунктів тестування – 3 у Тернополі і 2 у Чорткові. Організатори зовнішнього незалежного оцінювання радять майбутнім абітурієнтам не розраховувати на те, що можна буде списати, а лише покладатись на власні знання і сили. Вже завершилася підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання. Усі абітурієнти отримали запрошення перепустки на тестування. У випадку, якщо запрошення не надійшло на поштову адресу, його можна видрукувати з персональної сторінки на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Організатори тестування нагадують, неодноразово бували випадки, що учасники запізнювалися на тестування, бо не могли знайти школу, пункт, де його проводять. Тож рекомендують ознайомитися з містом завчасно, а ще взяти з собою усі потрібні документи. Потрібно заздалегідь напередодні дня тестування собі заготовити всі необхідні документи, а їх мінімальна кількість – це сертифікат Українського центру, це документ, який засвідчує особу, як правило, це паспорт або свідоцтво про народження для тих, хто ще не досяг 16-річного віку, і запрошення на тестування. З собою на тестування потрібно взяти кілька ручок, але обов'язково насиченого чорного кольору. Дозволено взяти також прозору пляшку з водою. Користуватись мобільним телефоном чи іншими засобами зв'язку заборонено. У кожному класі виділять окреме місце для особистих речей. На одне тестове завдання відводиться від півхвилини до двох. Спроба списати чи підглянути може закінчитися для абітурієнта дискваліфікацією. Не користуватися мобільними телефонами, не використовувати паперових засобів інформації, а саме шпаргалки, там різні підручники, посібники, бо все це може бути причиною неучасті, продовження участі тестування, і це може бути таким гірким, плачевним результатом щодо вступної кампанії 2012 року. Розпочнеться тестування з хімії 15 травня об 11 годині. З'явитися на пункт тестування потрібно за 10 хвилин до 11. Наступними знання перевірятимуть з російської мови. Цей тест писатимуть 17 травня. Відреконструйований Тернопільський міський стадіон урочисто відкриють у неділю 13 травня. Головну футбольну арену міста готували як можливу тренувальну базу для команди учасниці Євро-2012. Попри те, що жодна збірна для дислокації на час чемпіонату Тернопіль не обрала, центральний стадіон міста таки довели до ладу. На урочистому відкритті арени гостей свята розважатимуть Мед Хедс та Дзідзьо. Вхід безкоштовний, початок о 18:00. За реконструкцію центрального стадіону Тернополя взялися у 2009 році. До цього арену капітально ремонтували ще у 1984-му. Відтак, чаша стадіону до реконструкції була чи не в аварійному стані. Нині ж головна спортивна споруда міста відповідає не лише українським, але й європейським стандартам. Криті трибуни стадіону тепер вміщують понад 15 тисяч глядачів. Встановлено нове освітлення, здатне у темну пору доби висвітлити футбольне поле як за сонячної погоди. Власне табло розміром 55 квадратних метрів придатне до трансляції поєдинків. Центральний стадіон Тернополя сьогодні один із найкращих футбольних споруд в Західній Україні. Принаймні, за висновками комісії від Федерації футболу України, яка прискіпливо перевіряла арену. Стоїть питання про те, що можливе проведення матчів за участю десь молодіжної команди збірної України. Що нам зауваження зробила атестаційна комісія, це є в нас такі проблеми, як відсутність прес-центру. На стадіоні немає. Друге, для обов'язкових прес-конференцій, як після футбольних матчів, так після різного роду змагань. Друге, поки що відсутність кімнати для допінг-контролю і кімнати для медичного обслуговування. І знаєте, що є великою проблемою для стадіону – це зовнішні туалети. Але
Ми не встигаємо їх до дня відкриття їх зробити. На час відкриття працюватимуть 8 вбиралень всередині арени. Відкриють і старенький зовнішній туалет. За його капітальне оновлення візьмуться згодом і планують завершити до кінця травня. Після відкриття арени усуватимуть решту недоліків. Щодо урочистостей на стадіоні 13 травня, найперше – це парад вихованців спортивних шкіл міста та відомих спортсменів Тернопільщини. Далі – конкурси, розіграш автомобіля та святковий концерт з феєрверком. Планується виступ виконавців як наших місцевих, кращих виконавців, так і хедлайнерів, яких ми запросили на дане свято. Це гурти Медхедс і Дідзю. Є цілий сценарій, по якому ми будемо працювати. Ведучим буде Тернопільський Сірий, ведучим цього всього дійства. Я думаю, у всіх буде гарний настрій, це буде дійсно велике свято в місті Тернополі. Вхід на урочисте відкриття стадіону буде за запрошеннями, які безкоштовно можуть взяти усі охочі. Зокрема, запрошення дають безпосередньо на самому стадіоні, центральному універмазі міста, на Дубовецькій 1, в управлінні спорту та молодіжної політики і в Палаці культури Березіль. Ми зацікавлені в тому, щоб трибуни були повні, відповідно заповняємо їх так і розповсюджуємо запрошення, щоб людина, яка взяла запрошення, щоб вона прийшла. Ясно, що в одні руки ніхто з того запрошення не буде давати, тому що за тою логікою можна, в принципі, запросити і тисячу запрошень. Ми орієнтуємося на організовані колективи, на тих людей, які дійсно зацікавлені в тому, щоб прийти. Крім того, ми резервуємо все-таки декілька секторів для того, щоб люди, які не мали можливість отримати це запрошення, могли зайти на стадіон. Український Великдень був із ТВ4. Прем'єра чергового великого проєкту телекомпанії ТВ4 «Український Великдень» відбулась природно у пасхальні свята. Загалом, аби якнайбільше телеглядачів могли побачити це п'ятигодинне дійство, канал ТВ4 показував його 4 рази – з 15 квітня до 1 травня. Завдяки інтернету, в онлайн-режимі, на сайті ТВ4 наш Український Великдень бачив увесь світ. Не один українець, який не зміг побувати на Великдень – на рідній землі завдяки телепроекту нашої телекомпанії, відчув себе вдома. Зокрема, і для цього був створений Український Великдень. У черговому великому проєкті каналу ТВ4 було задіяно близько 1,5 учасників віком від 2,5 до 83 років. До 500 народних заслужених і самодіяльних артистів були виконавці з Чернівців і Львова, з Івано-Франківська і Києва, були співаки, танцюристи, декламатори. Найменші виконавці українського Великодня на каналі ТВ4 – 6 років, найстаршому – за 60. Майже 2,5 доби безперервних зйомок, потім майже місяць монтажу і все для того, аби глядачі каналу ТВ4 мали справжнє свято. А в українському Великодні ТВ4 найперше був дух українства. Новий рік роблять всі, а коли на Великдень на українському телеканалі українці співають українських пісень, в українських строях, я думаю, таке на національних, на регіональних каналах не часто побачиш. Щоб глядачі могли у пасхальні свята побачити Український Великдень каналу ТВ4, працювало дуже багато людей. Та без партнерів свято не вдалося б таким гарним та яскравим. Подяка нашим меценатам, хто допоміг і фінансово підтримав цей проект, бо він справді є затратним. Отже, генеральний партнер нашого свята – Тернопільська пивоварня «Опілля», почесний президент корпорації «Опілля» Ярослав Джоджик. Ексклюзивний партнер – меценат Олег Сокольцов. Партнери свята – публічне акціонерне товариство по газопостачанню та газифікації «Тернопільгаз», торгова марка «Довгошия», товариство «Себортнеце Україна». Остинний партнер – це ресторан «Голден Гаден» і технічний партнер – наш друг – музичний центр «Бастер». Показ українського Великодня завершений. Тепер окремі його номери, як це не раз бувало з іншими великими проектами ТВ4, можна буде побачити у програмі наших вітань. Адже створені нашою телекомпанією артистичні номери-шедеври, впевнені, полюбляться глядачам і цього разу. А тим часом телекомпанія ТВ4 уже має задум наступного свого великого проекту. Тож трохи терпіння, і ви побачите і його. А сьогодні студію телеканалу ТВ4 переповнив дитячий сміх. З екскурсією саме серце телеканалу завітали четвертокласники Тернопільської спеціалізованої загальноосвітньої школи з поглибленим вивченням основ економіки. Школярі знайомились з роботою журналістів та пробували себе у ролі ведучих. Від побаченого враження неймовірні.
Учні Тернопільської початкової економічної школи зблизька побачили роботу журналістів, режисерів монтажу. Сьогодні школярі знайомилися з кухнею телеканалу і розповідають, що вони – постійні глядачі. Зазвичай я дивлюся на цьому каналі новини і погоду. Адже в новинах я дізнаюся, які події сталися на Тернопільщині цього дня. Я дивлюся «Чарівний ключик». Мені подобається слухати музику, дивитися мультики про Ісуса Христа. Я люблю слухати музику на ТВ4, вона мені дуже подобається. Коли я слухаю музику, я від неї заряджаюся. Мені подобається програма «Мудрогелики», тому що там діти відповідають на смішні запитання. Галаслива дітвора заповнила студію. Гості дізналися, в яких комп'ютерних програмах монтуються сюжети і як сигнал передається на великій відстані. Екскурсантам цікаво було усе. Даринка Шупла також сьогодні прийшла на екскурсію зі своїми однокласниками. Але на телеканалі дівчинка вже не вперше. Даринка – ведуча дитячої програми «Чарівний ключик» і знайома з кухнею телебачення зсередини. Дівчинка каже, не все так просто у роботі телеканалу, як здається, на перший погляд. Спершу не дуже важко, коли подивишся, то здається, що взагалі не важко. Але потім, як це попробуєш, то здається, що важко. Це дуже цікаво, я би хотіла стати журналісткою. Школярі спробували себе і ведучими новин, і програми «Наші вітання». А ще познайомилися з улюбленими телеведучими. Враження після зустрічі залишились ще ті. Мені дуже сподобалася екскурсія на телестудію ТВ4, тому що тут різні є спецефекти, багато комп'ютерів у електронному вигляді, дуже цікаві працівники, журналісти, які можуть пояснити усе, що не зрозуміли. Я ніколи не був в студії ТВ4 і ніколи не був в телестудії, і я перший раз тут був, і мені дуже цікаво було дивитися, як можна переключати всякі фони. Тут є стільки всього, що нам невідомо. І всі ці працівники, які тут працюють, вони можуть легко пояснити, що це таке. Адже програми, всі ті, що виходять у прямий ефір, надзвичайно цікаві. Це вже не перша екскурсія четвертокласників. У рамках навчальної програми учні знайомляться з підприємствами та їхньою роботою. Кожна така зустріч приносить дітям і задоволення, і користь, каже їхня вчителька. Тепер учні дивитимуться телеканал ТВ4 по-іншому. Думаю, що вони вже тепер будуть згадувати, де вони були, і будуть бачити, як ця студія збудована, як людина працювала, скільки людей над цим працює, і що не так просто прийшов, прочитав і пішов додому. А перед цим кропітка, така велика робота перед цим повинна бути. На ТВ4 школярам є що подивитися. За умовами ліцензії телеканал щодня транслює 2 години дитячих програм, фільмів та мультфільмів. Телеканал також створює дитячі програми «Чарівний ключик» і «Мудрогелики». ТВ4 виховує свого глядача ще з маличку. Я думаю, що такі екскурсії, які постійно відбуваються на каналі ТВ4, дуже корисні, що можна зазирнути на кухню телебачення і маленьким, і студентам, і дорослим подивитися справді, як відбувається, що тут за дійство таке віртуальне проходить. І я думаю, що це не просто корисно і цікаво, а що це знадобиться в їхньому подальшому житті. Це остання інформація випуску. За хвилину вашій увазі прогноз погоди на 9 травня. А я бажаю вам гарного передсвяткового вечора. Дякую, що з нами. До побачення.